Тем временем сам министр юстиции лишился зама. Из-за потери взаимного доверия с Павлом Петренко в отставку подал его заместитель Андрей Вишневский. Об этом он написал на своей странице в Фейсбуке, прикрепив копию заявления. Я процитирую. Причиной также послужило различное видение целей и средств государственной правовой политики и реформы органов юстиции. Ранее в СМИ Вишневский раскритиковал главу Минюста, мол, тот не оказывает обещанной поддержки системе бесплатной правовой помощи, а наоборот, старается лишить ее независимости и подмять под себя. В связи с подіями, которые відбулися навколо системи безоплатної правової допомоги, її незалежності, зокрема, які проявилися в тому фарсі щодо призначення, відбору і призначення нового директора координаційного центру з надання правової допомоги, відбулася взаємна втрата довіри. Я відчув певний ціннісний розрив між собою і міністром юстиції, якісь такі дуже різні світоглядні підходи і різні цінності, якими ми спілкуємося в роботі.